подобалося йому це чи ні. Хакан не любив спілкуватися. Тітка Ельзе невеличка на зріст, тоненька, біла шкіра, не карлиця, втім, якщо на неї вдягнути капелюшка, пишну сукню та дати в руки мережену парасольку, то її можна посадовити на полицю поряд з порцеляновими ляльками, вона там буде виглядати природнішою, ніж на вулицях міста. Коли троль підходить до неї, здається, що це розтягнутий в просторі курцхаар. Напевно, йому то лестить. Поряд з тіткою я почуваюся складеним стільцем, бо складаюся удвічі, щоб перебувати на одному рівні з нею. Боно колись казав, коли ти нахиляєшся до мами, ти схожа на дитячу розібрану пірамідку або на штопор. Манфред висловлюється конкретніше. Ти схожа на переляканого страуса. Ельзе, привіт, це Марта. Годинку будеш удома? Привіт, буду. Тоді принеси мені пляшку лимонної води. Невеличка пляшка води в руках тітки виглядає як еригований член, а велика як вогнегасник або дайверівський балон з киснем. Принесу, якщо не забуду. Слухай, мені то взагалі дещо від тебе дізнатися. Дідові листи з фронту, пам'ятаєш, де вони в тебе лежать? У скрині мами, зараз дістану. Не забудь про воду. Ельза була щасливою жінкою. Чоловік її кохав. Це визнавали навіть ті, хто терпіти його не міг. Хакан зарано помер, слабке серце. Можливо, якби він менше кохав тітку, його життя було б довшим, але не судилося. В того, хто вміє кохати, швидко зношується серце, поетично говорив Манфред. Кульмінаційна Ханне завжди реагувала так. «Та ти що? Ну, тоді твоє після твого скону буде таким незайманим, хоч на органи віддавай». Серце, що не приїхало навіть метра кохання. Після смерті чоловіка тітка не виходить з хати без чорної сітчастої вуалі. Батько вважав, що це просто схиб на скорботі, допоки Манфред прямо не запитав тітку, навіщо вона це робить, бо ж стільки часу минуло. Тітка відповіла: «Розумієш, коли я одягаю вуаль і крізь неї дивлюся на інших людей, мені приємно усвідомлювати, що вони ув'язнені, а я вільна. Дивлюся на них з-за ґрат». Виявляється, вона нас увесь час ув'язнювала. Навіть членів родини. Добре, що нам вона час від часу носила передачі та ходила на побачення, відкриваючи обличчя. Вона ніколи не працювала. Ні до шлюбу, ні після. «Робота позбавляє мрій», – казала вона. Після смерті Хакана Ельза займалася тим, що постійно перевстановлювала пам'ятники на його могилі. Батько це звав «Ельзині цвинтарюльки». Спочатку пам'ятник Хакану був стандартним, композиція з католицького хреста та півмісяця. Манфред на це зауважував, що, судячи з пам'ятника, Хакан був бірелігійним. Якби хтось поцікавився моєю думкою щодо доречності пам'ятника, я б обрала логотип Інтерполу, бо це було єдине, крім кохання, у що вірив пан Деміраль. Одного разу я поділилася своїми міркуваннями з Манфредом, він трохи подумав і сказав, що логотип Інтерполу вигадали маніяки, бо жодній нормальній людині не спаде на думку проштрикнути земну кулю мечем та ще навісити по обидва боки два каганці Терези і Феміди для того, щоб туди сікала земна кров. Митці або врятують цей світ, або зґвалтують.
На дружбі Христа та Півмісяця тітка не зупинилася. Обеліски були різні. Ім'я Хакан виписане турецькою, кована троянда, гілка оливи, два різнокольорових серця, ятаган, кінь. Кінь мене вразив. До голови поповзли вульгарні асоціації. Запитати в тітки, що це значить, я не наважилася. Але кінь довго не простояв, бо на нього любили залазити діти і фотографуватися. Тітці це не сподобалося. Коня змінив янгол з обличчям сови. Не знаю, хто його робив, але Манфред фотографував його з різних боків. Янгол сова його явно збуджував. Що або хто боронить спокій Хакана зараз, я не знала, бо я рідкісний гість на цвинтарях. Тітка Ельзи була в кораловому. Вона схопила воду і зникла. На столику стояла бабцина скриня. Дідові листи тримали докупи дві офісні скрипки. Почерк у діда був каліграфічний. Я ніколи не вміла писати настільки акуратно. Можу собі уявити, якими були б мої листи з фронту, їх би ніхто не зміг прочитати, хіба що спецслужби або аптекарі. Їх було 4, а зараз 3. Не знаю, де ще один. Буду шукати. Може, читала і кудись поклала, забула. Хоча не пам'ятаю, щоб я це читала. Добре. Ти як? Тітка присіла перед зі мною на диван. Я вирішила розповісти їй про смерть діда. Зрештою, якщо людина схиблена на смерті коханого, навряд чи вона буде сильно перейматися смертю батька, котрого ніколи не бачила. Я дуже дивно позавчора була на кремації твого батька. Це нова антифашистська гра молоді? Ще раз вбивати відданих орлів Рейху? Цікаво. Нічого не читала про це в пресі. Ні. Дід був живий, як виявилося. Живий та божевільний. Утримувався в одному зі спеціальних закладів. Після себе залишив кілька записів псевдоівритом, жахливі малюнки, біблію та хасидського капелюха. Поки що всі ці речі у батька. Можеш подивитися. Навіщо? Я й без того знаю, що мені не пасуватиме хасидський капелюх. Хасидський капелюх з вуаллю. Так, крім того, він завеликий для тебе. Від чого він помер? Навряд чи від докорів сумління. Йому скільки виповнилося? 94. Рак хребта. Як вважаєш, мені потрібно вдягати щось жалобне? Я знизала плечима. Батько не вдягає. Тітка розглядала мене. Я нічого не могла з собою вдівати. Так я ніколи не вдягаюся скраво. Але сьогодні я була в сірій і млистій сорочці з чорним окантуванням та чорній спідниці. Ти виглядаєш як некролог, зауважила Ельза. Я дуже переймаюся цією смертю. Не можу пояснити, чому. Думаю, ти мене розумієш? Не дуже, якщо чесно.
Ти натякаєш на мій сум за Хаканом. Але ж я його кохала. Ми притікали одне в одного. Ми навіть обмінялися сміхом. Ти помітила? Я зараз сміюсь так само, як сміявся за життя він. А він там, десь він є. Він сміється, як я. Ти смієшся басом? Марто, Марто, ви молоді і такі неуважні. До чого тут тембр? Я силкувалася пригадати, як сміявся Хакан. Мені здавалося, що він, якщо і сміявся, то беззвучно. Хакан сміявся беззвучно. І тут я помітила, що тітка сміється. Зморшкові промінці біля очей перетворювали їх на хвостатих птахів. Вона сміялася беззвучно. Я перетворилася на складеного стільця, поцілувала її, поклала листи до сумки та пішла геть. Чи я так само кохаю Дерека? Чи зможу вкрасти його сміх? Я спробувала зімітувати. Жах. Те, що в інших, виглядає природно і навіть зворушливо. В моєму випадку завжди перетворюється на фарс. Непомітно час жер півдня. Варто було перевірити електронну пошту. Я це негайно зробила і не дарма. В скринці було повідомлення від секретарки пані Доре Тотер Габор. За годину я повинна була бути в міністерстві. Я вирушила. Я почувалася ніяково. Я не знала, як слід поводитися з колишніми однокурсницями, кидатися їм на шию, верещати, цілуватися і розповідати про діточок. Не можу сказати, що під час навчання ми з Дорою були близькими подругами, але ми разом ходили в кіно, в нас була спільна компанія, навіть один закоханий у неї юнак кинув її і причепився до мене зі словами: «Я більше не довіряю гарним жінкам». Я його розуміла. Я також не те, щоб дуже довіряла гарним жінкам, наприклад, власній матері. Дору можна було фотографувати, робити з фотокарток листівки та сміливо відправляти на фронт усім солдатам Рейху. Вони були б у захваті. Діду, мабуть, також сподобалося б, якби він міг усвідомити, що його справою займається саме вона, білява, сірока, вродлива. Розумна Дора швидко вирішила мою проблему щодо стилю поведінки. Секретарка, схожа на сіру чаплю, завдяки своїм тоненьким ніжкам у дивних панчохах кольору осуги, довгому носу та сірому костюму, люб'язно провела мене до її кабінету. Дора підвелася і простягла мені руку. «Доброго дня, пані Вайхен. Рада бачити тебе, Марто». Відповідаючи на її потиск, я не могла не вирічитись на неї. Дора схудла, зістригла свої кучері, що породжували дівочу заздрість, і стала дуже схожою на акторку Шронстоун. Настільки, що на кінчику мого язика вже виробляло акробатичні етюди питання. «Чи ти носиш трусики?» Несподіване запитання до керівника департаменту. Дора була вдягнена у сукню з важкого шовку, теплого жовтавого кольору, на її шиї бовталася низка необробленого бурштину. Мати говорила про таких жінок, що вони безпомилково відчувають свої переваги. «Проходьте. Вам зручніше на ви чи на ти?» «Перепрошую, але поки не вирішила, я вас слухаю. На дорному столі лежала тека. У мене не дуже гарний зір, але я побачила, що то були
матеріали, пов'язані з дідом. Нещодавно помер мій дід Отто фон Вайхен. Він був... Марто, я знаю, ким був ваш дід, але майже ніхто не зрозумів, ким він став. У нас дуже мало свідчень, мало матеріалів. Я дам вам цю теку, щоб ви мали нагоду з усім ознайомитися, а деякі папери навіть скопіювати. Я подякувала. Але навряд чи вам це щось дасть. Нам це не дало нічого, крім усвідомлення того факту, що ваш дід збожеволів, коли перебував на території України в передмісті Житомира в 1943 році. Причини цього божевілля нам невідомі. Сам він, як ви розумієте, нічого пояснити не міг. Лікарі, керівництво також. Стандартні виписки. Реакція на стресову ситуацію, причому ніхто не знає, що саме то був за стрес. Певно, сильніший за саму війну. Ніхто нічого не зрозумів, очевидним і доведеним є тільки одне – його божевілля. В ТЕЦі не так мало папірців, але незважаючи на те, що кожний ущент заповнений літерами, печатками, підписами, насправді вони беззмістовні. В нашій роботі таке постійно трапляється. Ми не знаємо, чи відчував він свою провину, чи саме це відчуття спричинило його стан. Поки він самостійно пересувався і міг координувати хоча б своє тіло, а не мозок, то збирав речі, пов'язані з єврейською культурою, релігією, мовою та побутом. До речі, ніхто не знає, де він це діставав, або хто йому це приносив. Як у нього опинився цей капелюх? Де він взяв самовчитель, котрим не міг користуватися? Жодної інформації. Він непогано малював. Малював власні портрети в реалістичній манері, але трохи дивні. Я не стала ділитися з Дорою версією медсестри, кого їй нагадували ці портрети. Марто, я розумію, навіщо вам це потрібно. Багато наших співвітчизників хотіли б вірити в те, що їхні батьки... Чому всі чиновники так швидко втрачають своє «я»? Адже в неї воно було, і починають микати, де треба і де не треба. Я можу подивитись матеріали? Прошу. Дійсно. Нічого цікавого. Таке враження, що ніхто нічого не розумів і тоді. Дід дратував керівництво, дратував лікарів. Він був прикрим, незрозумілим та обтяжливим випадком. Руйнівник злагоджених статистичних показників. Щодо цього зауважувалося двічі. Я побачила копії трьох листів діда, дві фотокартки. На одній була зображена моя бабуся, великий портрет, молода жінка з такими неймовірними очима, про які часто говорять, за них не шкода зрадити батьківщину. Дід замість цього вирішив знищити кілька чужих батьківщин. На іншій фотокартці молодий дід, мабуть, з приятелем, обидва у військовій формі. А це?
барон Ганс Ленц, кращий друг вашого діда, воював на території Великобританії. Досі й перебуває в міжнародному розшуку, хоча двічі надходили свідчення про його смерть. У першому випадку це була помилка спецслужб, в іншому – винахідливе інсценування. Власне, завдяки цій виставі органи Об'єднаного Королівства остаточно впевнилися в тому, що пан Ленц живий, здоровий і, крім того, дозволяє собі час від часу знущатися з усіх нас, наче грається в сліпого та дзвонаря. Отже, кращий друг діда виявився нацистським злочинцем та жартівником, а чого ще я чекала? Що дід товаришував з бійцями французького опору. На фотокартці Ганс Ленц був красеним з тих, у яких панночки із захмарною уявою закохуються навіть тоді, коли бачать, як ті нахиляються з сокирою в руках над скривавленим тілом. Мені закортіло знайти його, і негайно. А де четвертий лист? Що? Не знаю, про який четвертий лист йдеться. Ці матеріали, згідно з нашим офіційним запитом, передав повірений вашої родини пан Олаф Кох. Ми контактували виключно з ним. Якщо ви знаєте щось про четвертий лист, то повинні про це розповісти. Я нічого не знаю. Думала, що їх має бути чотири. Хоча я сама надаю перевагу непарним числам. Але тут уже нічого не вдієш. Дора уважно подивилася на мене, але нічого не відповіла. Я ледь не вимовила за нею. Ви маєте право мовчати. Маєте право на один телефонний дзвінок. І тільки-но я встигла про це подумати, як задзвонив мобільний. «Будь ласка», – сказала ввічливо Дора та чемно відійшла до вікна. «Привіт! Як ти?» Це була Наташа з телефону Дерека. Ліфт, у якому підіймалося моє серце, впав у шахту. Наташа вкрала його телефон, як тітка Ельза сміх свого чоловіка. Якби я знала, що дід настільки її активує, я б воліла, щоб він не оживав. Я сказала, що почуваюся непогано, але зараз мені незручно говорити, бо я у Міністерстві юстиції на офіційній зустрічі. Я просто хотіла тобі сказати, що я знайшла одну людину. Він зможе зробити тобі запрошення до України і допоможе з усіма запитами, якщо ти цього хочеш. Зателефонуй мені, бувай. Від фінансових аналітиків ще ніхто не втікав. Навіть гроші. Я зітхнула і почала переписувати координати дідової військової частини, інші географічні подробиці. Можна скопіювати фотокартки? Навіщо? Оригінали залишилися у вашій родині. Я подумала, що фотокартки, певне, знаходяться між листами, але перевіряти це під пильним поглядом Дори не хотілося. Пошукаю. Щось іще? Я хитнула головою. Наче ні. До побачення. Якщо ви отримаєте інформацію стосовно цієї справи, ви повинні нас поінформувати. Перед тим, як іти, підпиши дві типові заяви. Вас з ними ознайомить моя секретарка. Добре, що я не стиснула її в обіймах і не почала розповідати про своїх чарівних малюків. Думаю, вона б попросила секретарку викликати мені швидку або завела на мене окремий файл. Хоча, певно, він уже є. Кав'ярня, де ми домовилися зустрітися з нехай медичною, але все-таки сестрою Терезою, знаходилася неподалік. Я упіймала себе на думці, що моє життя перетворилося на шпигунську стрічку. Старі листи, невідомі люди, зустрічі в незрозумілих закладах. Подекуди, коли я виходила на вулицю вранці,
Було тихо, але лунала музика з відчинного вікна. Мені здавалося, що я героїня блокбастеру. Хотілося розкинути руки та полетіти рятувати Всесвіт або коханого. Зараз мені хотілося вдягнути темні окуляри. Тереза в широких джинсах та яскравому джемпері з глибоким викотом уже сиділа за столиком і смакувала чай та вершкове печиво. Завдяки викоту було видно не її груди, а відчайдушно білу футболку, наче Тереза, як ілюзіоніст, сховала під светром листівкового голуба миру. Вона була схожа на туристку, котра нічим не переймається, а насолоджується відпочинком та пізнанням нової країни. Коли працюєш у закритому закладі, напевно, хочеться відкривати все інше ще раз і ще раз. Вона привітно махнула мені рукою. Поки я замовляла чай, Тереза поглинала печиво і роздивлялася мене. Коли я була молоденькою кралею, хлопці залицялися до мене і казали, що мої очі – чорторії, в котрих можна потонути. Мені ніколи не подобалося це порівняння. Я була набожна і не хотіла, щоб чорти щось рили на моєму обличчі, наче їм мало інших справ. А тонуть хай і поготів в інших місцях, якщо їм того кортить. А оце дивлюся на тебе, на твій одяг, ти в ньому сама, наче чорторій. Це ж треба так вбратися. Тітка сказала, що я схожа на некролог. Некролог. Я знаю. Я відразу бачу, били жінку чи ні. Бо в її зіницях, щоб до неї не наближалося, філіжанка кави, посмішка, маківка малюка, квітка, все одно відбивається його кулак. Я не знала, як реагувати на це спостереження. Тебе не били. Але щось з тобою не те. Ти не схожа на слину жуйку, котрій щодня потрібен чийсь похорон, аби лишень побиватися. Хто б не помер у такої істерики? А якщо близькі та знамениті мерці закінчаться, вона сама когось уб'є. Питання, то що з тобою не так? У мене його кулак відбитий, тільки не в зіницях, а на серці. «Це важко, знаю», – зауважила Тереза. «Важко, бо здається, що серце усюди. Прокидаєшся, болить хребет, як у діда. А там серце. Воно переміщується, ховається від болю. Думає, що там біль його не знайде. В лікті, паху, ніздрях, хребті. Дивись, ось його малюнки. Хіба не схоже на тебе?» Обличчя на малюнках було більше схоже на обличчя Девіда Боуї, ніж на моє. Але, в принципі, якщо не придиратися, схожість була. Добре, що в юності мені не говорили, наскільки я можу бути Боуєю подібною, інакше до моїх комплексів додалося б ще й це. Худе обличчя, виразні вилиці, синці під очима, сережки у вигляді кілець у вухах.
Не знаю, що хотів донести дід, але якби мені показали цей малюнок, і я не знала ані його творця, ані історії з ним пов'язаної, я б подумала, що це рок-співак, наркоман або гей. Після своїх висновків я остаточно зрозуміла, що невідворотно застрягло в 20-му сторіччі. Сучасна дівчина швидше зреагувала б на такий портрет так. О, схоже на мого приятеля, брата, фейсбуківця, колегу. А це що? Нашим психологам також цікаво, що це. Картинка нагадувала мені пустелю. Кілька рисочок, незрозумілі позначки, кілька крапок і дуже виразний хрест. У пустелі може бути хрест? Чи це цвинтар? Але для цвинтаря одного хреста, здається, замало, незбагненно. Треба показати це Манфреду або мамі. Зрештою, хто в нас в родині має художній хист? Я ось про що думаю. Тобі треба переключитися на глобальну проблему. Треба примусити серце боліти за щось більше, ніж людське серце. В нього більше серця, ніж у мене, мого коханого. Але це не допомагає. Моє серце всмоктує його серце. Можливо, я неправильно все сприймаю. То як це? На що переключитися? Наприклад, на тих, хто голодує. І відняти цей біль в Анджеліни Джолі. Сиріт також не треба пропонувати. А як тобі глобалізація? О, це біль мого брата Манфреда. Не можна перекладати все на одну людину. Я зараз читаю книжку якоїсь китаянки. Їхні імена я запам'ятаю гірше за назви тістечок у цій кав'ярні. Якщо не знати, що це написала китаянка, більше нічого на це не вкаже. Навіть азіати втрачають самобутність. Хіба це не лякає? Мене ні. Якщо вони створюють одяг для всієї планети, тим самим єднають чи уніфікують всіх нас, китаїзують, як каже мій брат, відповідної планети, що запускає їм у кров. Це справедливо? Можливо, це і справедливо. Але я знаю азіатів. Вони обов'язково помстяться. Ви ніколи не розуміли, що каже мій дід? Ні. Я не впевнена, що він сам себе розумів. Йому було боляче. Але це був не фізичний біль, бо коли в нього вчепився рак, його наче відпустило. Погляд став спокійнішим. Навіть коли біль став нестерпним, я розуміла, що рак був свого роду порятунком для нього. Рак жер не тільки його кістки, хрещі і тіло, він жер його спогади, біль та ще щось, що сиділо в ньому. Вам не лячно там працювати? Серед закинутих психів? Я не могла втриматися від питання. Мій приятель-коханчик працює вчителем у школі. Судячи з того, що він мені розповідає про свою роботу? Ми з ним працюємо в одному закладі. Я засміялася. А ти де працюєш? Викладаю право в університеті. Краще б ти його не викладала, а вкладала комусь в голову. Викладачів варто перейменувати на вкладників. Тепер ми сміялися вдвох. Я вирішила прямувати додому, не заїжджаючи до Манфреда, відправлю йому малюнки електронкою. У листі я написала: «Це малюнки діда. Як тобі?» Чекаючи на братову відповідь, я розклала на столі листи діда перший, другий, третій, як білети на іспитах. Фотокартки. Чарівна красуня бабуся та звабливий жартівник Ганс Ленц. Манфред відзвонив. «Ну що тобі сказати, сестро?
Одне для мене є очевидним. Що? Тобі категорично не можна стригтися коротко. І ніколи не зачісуй волосся гладенько. Неприємне видовище. Хе-хе. Більше нічого не хочеш додати. А що тут ще скажеш? Хоча я в настрої погомоніти. Дід непогано малював. Дивно, що він не батько нашої мами, а батько нашого тата, який малює так, наче редагує кодекс. Очевидно, що це автор портрети. Можливо, дід бачив себе в образі летючого голландця, Вагнера, Гейне. До речі, ти не думала, що це гейська доктрина? Немає вірних жінок? Чоловік перетворюється на летючого голландця. Світ палуби корабля – чоловічий світ. А щоб довести свою чистоту та вірність, вона повинна кинутися зі скелі. Оце я розумію. Шкода, що дід не бачив і не чув, як співає Сенту Віоріка Урсуляк. Няне волосся, соболині брови, кармінові губи, а голос – богиня. Походження, правда, сумнівне, але хто бездоганний? Примітка. Сента – дочка рибалки, героїня опери Вагнера «Летючий голландець». Лібретто створене на основі повісті Генріха Гейне «Мемуари пана фон Шнабель-Вопського». Щоб не збожеволіти на війні, краще розмістити себе у поемі або в опері, я десь про таке читав, але важко примудритися перенести себе точнісінько в зал оперного театру Франкфурта. У Воннегута ти це читав? Примітка. Йдеться про антивоєнний роман американського письменника Курта Воннегута «Бійня номер 5». Дід все одно примудрився збожеволіти. Ніцше також, пам'ятаєш веселу науку? Бог помер. Ми його вбили. Ви та я. Якби він необачно не вклав цю фразу в уста божевільного, можна було б сказати, що Ніцше був антифашистом. Бо всі інші вважають, що Бога вбили жиди. Але Адольфік відразу відчув у Ніцше свого, зрозумів, як його можна використовувати. Адже про таке можна тільки мріяти, щоб який-небудь всесвітньо відомий філософ напрацював підґрунтя для твоїх ідей, все інакше сприймається, серйозніше, надлюдина. Це ж треба, як пощастило. Утім, Ман, примітка, Ман Томас, видатний німецький письменник, отримав Нобелівську премію за роман «Чарівна гора». Ніцше швидко відмазав, ну ще пак, і як не зрозуміти дядька Томаса? Якщо син не відповідає за батька, то учень вимушений відповідати за учителя, хоча б стерти ластиком його роги. Інакше за все доведеться відповідати самому. Манфред собі подобався. Сеанс самомилування. Цікаво, що він намагається поцупити, позичити у сценографів франкфуртської опери часів панування Урсуляк. Замовили нові декорації до «Летючого». До сьогодні він уявлення про неї не мав, я переконана. А малюнок з хрестиком? Не знаю. Але малював це також він. Ще питання є? Дуже багато, але треба їх розкласти на кубки. Розкладай, сестро. Розкладай, ти бавишся у своїй пісочниці. Бувай. Дідові листи і я. Лячно, котрого не торкнися. Ілюзорно крихкі, цупкі паперові спинки
схожі на висушену шкіру. Некролистофілія, а я некролистофіл. Мені захотілося чогось живого, негайно, навіть не Дерека. Для Дерека я була мерцем. Я написала смс Ханне. Вона миттєво відгукнулася. Післязавтра буду в тебе і не сама. Лист перший. Люба моя Трудді, безцінний дарунок долі, твоє обличчя і твій сміх, два мої виходи, звідси в інший вимір. Сьогодні я бачив тебе у вісні, ти або сміялася, або раділа, але ж не завжди ці два відчуття збігаються, правда? Ти дивилася в вікно, не знаю, що ти там бачила, можливо, наших дітей, як вони граються. Вони ж граються. Чи ще маленькі, щоб гратися на вулиці? На війні іноді здається, що всі займаються не тим, чим займалися в тому житті. Навіть діти. Хоча все це ілюзії, я усвідомлюю, що діти все одно залишаються дітьми. Я хочу в це вірити. Мені боляче, що я ніяк не можу відчути їхнього віку. Навіть сняться вони мені з різними обличчями, а подекуди без облич. Не лякайся, рідна. Я намагався потрапити до твого сну, але не зміг, бо відчув сморід крові, трохи солодкий, трохи липкий. Я ніяк не можу видерти та перенести себе будь-куди без крові. Своєї, чужої. Це свідчить про те, що моє місце саме тут. Певний час я грішив на свого націльного Христа, наче постійно відчував кров Ісуса, але це минулося. Ти, звичайно, скажеш, що я впав в іпохондрію і матимеш рацію. Іпохондрія – не краща схованка під час війни. Я пам'ятаю про це, моя Люба, і обіцяю повернутися живим. Зараз ми знаходимося в місці, що зветься дуже мирно. Можна означати його як Житомир. Місто п'янке або поживне, хіба вгадаєш? Не знаю, скільки ми тут перебуватимемо. Я завжди думав, що війна дисциплінує, але все частіше відчуваю невизначеність подій, дивну плинність часу, непередбачуваність людей. Раніше всіх військових я підозрював у параної. Пам'ятаєш, як я ораторствував на одній вечірці після прочитання мемуарів Людендорфа? Примітка. Людендорф, Еріх, німецький генерал, активний учасник Першої світової війни, вважав прихід Гітлера до влади фатальною помилкою. Автор концепції тотальної війни. Ганс жартував тоді, що найупертіші та найагресивніші військові – це ті, що вивчали війни за мемуарами та мапами, надавали перевагу книжкам, а не солдатикам. Смішні пасивні мілітаристи, котрі вважають, що зброя така сама легка і елегантна, як зображено на картинах митців. Я був саме таким. Утім, тепер я точно знаю, хто з художників ніколи не застосовував зброю, не брав її до рук і не пробував нею убивати. Так, параноїком я вважав і нашого генерала, квартирмейстера Еріха Фрідриха Вільгельма Людендорфа, і тільки тепер я усвідомлюю, що помилявся. На війні дійсно не можна нікому довіряти. Я маю на увазі не тільки ворогів. Поряд з тобою йде стільки невігласів, бовдурів,
навіжених дітей, клінічних ідіотів та піднесених романтиків, не знаю, хто з них гірший, що всі твої теорії тотальної війни, вибудовані до дрібниць, розбиваються, мов хвилі, об бої людських пороків, забобонів, дурощів та неосвіченості. На війні героєм може стати кожний. Це передбачено в кожній військовій п'єсі, хто б її не написав. Час від часу я думаю, а що буде з тими героями там, в іншому житті? Належність до героїв змінює. Вшанування героїв набридає швидше за переказування їхніх подвигів. І я залишуся бароном і правником, а прибиральник може перестати бути героєм, але вже ніколи не зможе бути прибиральником. Сьогодні вкотре згадував Рільке з часословом. Ти, Боже мій, послав з усіх часів той час, коли мені і чужо, і чудно. Для мене завжди мій католицький націнний хрест буде важливішим за залізного хреста. І я переконаний, що мій фюрер поділяє мою думку. Пригортаю тебе та цілую, мій націнний хрестику, мій прихисток, моя дівчинко. Лист другий. Я вдивляюся в твоє фото, Гертруда. Скільки разів я вдивлявся в це фото? Скільки часу я на тебе дивився, якби ж знати, тоді б точно сказав, скільки хвилин я був щасливим. Подумки губами я рухаюся обрисом твого обличчя і завмираю на тій родимці, випуклій родимці, що на лівій скроні, на моєму піку кохання до тебе. Твій проділ у волоссі – це мій шлях, тонкий, хвилястий, що зникає, знову виникає, але такий чистий та рідний. Тільки на цьому шляху мені затишно, тільки тут мені зрозуміло, що я роблю і чому я саме тут. Днями мене занесло до однієї місцини. Примітка тут Бердичів, де я побачив цей костел. Він виглядав як зубожила аристократка, що їх багато було на просторах воєнної та повоєнної Європи. Худі до гостроти панянки з нескореними спинами у затертих сукнях ніжних пастельних тонів, в котрі в'ївся пил, перетворивши убрання на побите міллю кроляче хутро. Цей відтінок тоскного сірого кольору всюди. У затертих сукнях зі шклярками кольору старечої білизни, зі срібними хрестами на жилових шиях. Срібні хрестить мені від старості та занедбаності. Не відтерті, бо заслабли руки, незвичні до тертя, ну і щоб ніхто не помітив і не вкрав останнє. На таку аристократку і був схожий цей костел. Я подумав, що він дуже дівочий.
Не часто костели справляють таке враження. Тут вінчався Оноре де Бальзак з місцевою шляхтянкою Евеліною Ганською. Я б хотів подарувати цей костел тобі. Не землі, котрі нам постійно обіцяють, а саме цей костел. Не уявляв, що на цій землі випадково віднайду сліди одного з улюблених письменників. Пам'ятаєш його слова? Шляхетність почуттів не завжди супроводжується шляхетністю манер. Я сьогодні думав про відзеркалення цієї фрази. Шляхетність манер не завжди супроводжується шляхетністю почуттів. Мені час зізнатися тобі в дечому. Цей вчинок не прикрашає мене, але ти так рясно прикрашаєш мене, що часто я почуваюся різдвяною ялинкою. Час зняти кілька кульок, чи, можливо, всі. Я пишу це, і мене морозить. Боюся, що ти зречешся мене. І якщо ти зречешся мене, я перетворюся на тлін, наче в страшній казці. Я тобі говорив про Моніку. Називав її ім'я. Моніка – ніжна брюнетка з бровами, котрі були подібні на орла в польоті. Через цю особливість її брів здавалося, що вона також може літати. Вона належала до відомого словацького роду. Я часто навідувався до Пресбурга. Я так пристрасно її кохав. Завжди тонкі млиці, схожі на мережені манжети, котрі подавала її годувальниця, з тягучим ванільним кремом, котрий був настільки густим, як і мої мрії про її поцілунки. Мати не дуже тішилася з мого захоплення. Батько завжди зраджував її сопраністками, він нерівно дихав у бік співачок, і вона казала: «Він знову послизнувся на черговій сопраністці. А стосовно мене, а цей спіткнувся на альтистці. На високих голосах можна було послизнутися, спотикаюся виключно на низьких». Батько мене підтримав, тоді він, певне, вперше заговорив зі мною про Плоцьке, зауважив, що для жінки важливо мати розвинені легені та горлянку. І пошепки пояснив чому. Я не буду тобі переказувати його слова, але він тоді дуже здивував мене, бо я давно списав його покоління у статеві неуки. Я помилявся, Люба. Ти думаєш, навіщо я все це говорю? Я покинув Моніку не тому, що припинив її кохати, не тому, що дослухався до аргументів матері, і не тому, що протестував проти зауважень батька. Я злякався того, що починало відбуватися. Відштовхнув її, знаєш, так по-дитячому безглуздо, як тоді, коли одна гувернантка каже, що хтось вкрав плюшового ведмедика у її вихованця. Ти викидаєш у кущі свого власного ведмедика, бо вирішуєш, що все одно подумають на тебе. А зараз я думаю, а чи такий я був неправий? Коли я вже вирішив, що кидаю її, на прощання я так само галантно поцілував її пальці, руку її матері та подякував годувальниці за смачні млинці. Більше вони про мене нічого не чули, і я про них також не чув. Однаковий результат, хоча вони докладали зусиль, щоб мене почути, а я, відповідно, старався не почути їх ніколи. Я виграв.
Гертруда, немає нічого сильнішого за моє кохання до тебе. Це єдине. Варто відволіктися, і вони перетворюються на клейку смердючу масу. Варто лишень припинити пильнувати. Я йшов на мання. Під час війни рідко відхиляюся від завданих координат та траєкторії, але цього разу я йшов на мання. Уяви, Люба, наче йдеш полем, наступаючи на соломинки та колоски, що відстрілюють у тебе короткими прохльонами, над головою небо, погідне, як погляд божевільного, а раптом бачиш хрест, дерев'яний, з ростом з дорослого чоловіка, і біжиш до нього, бо тобі здається, що зараз він візьме тебе в свої захисні обійми, але коли до нього залишається кілька кроків, ти розумієш, що не буде обіймів. Хрест стоїть розведеними руками, як розгублена людина, котра втратила все – відчуття реальності, родину, орієнтири. Твій проділ у волоссі – єдиний мій орієнтир, моя реальність, моя віра. Пригортаю тебе і цілую. Спробуй вибачити і зрозуміти мене, Труді. Лист третій. Труді, Труді, ти питаєш, чи я вбивав ворогів. Я таки бачу твоє личко, яке сяє від цікавості, вже уявляючи, як ти переповідатимеш усе це подружкам. Коли я вперше вбив солдата, я одночасно заплющив очі собі та йому. Собі лівою долоною, мабуть, для того, щоб контролювати серце, воно наче відстрілювало гільзи, не боліло, не хвилювалося, просто відстрілювало гільзи одна за одною. Потім я навчився про це не думати. Війна сприяє цьому навчанню. Ти знаєш, що я схильний все драматизувати, коперсатися у своїх та чужих станах. Я вирізнявся цим вдома, я вирізняюся цим і тут. Мій батько завжди схвалював моє захоплення ботанікою. Він вважав, що це корисні знання для хлопчика, якби ми голодували, власне, такого ще з нами не траплялося. Тут, родючі землі, я б не голодував, бо знаю, які рослини можуть підживити мій організм. Я вивчаю місцеві рослини, навіть веду кілька ботанічних щоденників. Вчора я думав про цих, про вторинних, про ворогів, про жидів, циган, українців, комуністів. Комуністи – не нація. Вони механічні ляльки, у чиїх венах випадково тече кров. Комунізм – штучне явище. Він видихається, коли скінчується пальне. Я б навіть не витрачав сил на боротьбу із ним. Жиди, українці та цигани живі. І треба вирішувати їх питання. Жиди схожі на румекс конфертус, щавель кінський. Сторіччями їх намагаються викорчувати, але нічого не виходить.
зносять цілі родини. Вони зазнали скільки погромів, але все одно їх багато. Вони повсюди. Треба переконатися, що викорчовувалося все коріння і знищити корінь та всі відкорінення. Витягнути корінь кінського щавлю важко. Він цупкий, наче кіхтистою лапою вчеплюється в землю. Якщо тобі здається, що нарешті ти його витяг, ймовірніше за все, ти помиляєшся. Численні відгалудження лишилися там, під землею, і незабаром виросте нова рослина, і не одна, багаторічна, витривала, невибаглива. Треба підривати землю, витягувати все до найменшої, начебто гнилої або мертвої частини, і нищити, невтомно нищити. Цигани – це тараксакум, кульбабки. Плодяться, як плодова мушка, розлітаються світом, треба бігти за кожною парасолькою та нищити. Не знаю, чи це можливо, як відстежити всі ці пухові парасольки. Тому надійніше знищувати їх молодими, дуже молодими, бо плодитися вони починають ледь не в 10 років. До 10 років винищити всіх – це не діти. Далі буде запізно. Українці – дивні рослини. Ймовірно, салікс. Більш за все вони мені нагадують вербові гілки. Вони згинаються до землі. Гнучкість – їхній єдиний захист від ламкості. Гнуться, стеляться, можуть і погладити, і висікти. Їх знищити легше, ніж жидів та циган. Але мало хто знає про те, що будь-який вербовий дубчик можна витягнути з кошика, встромити в землю, полити рясно водою, і навесні ця мертва лозина раптом пустить корінці, і згодом розростеться густими кущами. Тим вони дуже небезпечні. Вони одночасно беззахисні та життєлюбні, вразливі та міцні, якщо сплітаються і тримаються купи. Втім, їх легко вести в оману. Вони довірливі до чужинців, бояться більше своїх, ніж чужих. Дивно, але, мабуть, вони мають на це підстави. Не треба забувати, що верба вважається обрядовим деревом. Це щось, можливо, сильніше за Бога. А, можливо, це і є місцевий Бог. Навесні вони випускають свої свічки-котики, чи то поминальні, чи то святкові. Мені не розібрати, та й хто може їх розрізнити? Люба, ти, певно, думаєш, що я жорстокий, багато філософствую. Незрозуміло навіщо. Подекуди я сам себе не розумію. Війна не відповідала на моє запитання, який я. Злий, відповідальний, лютий, чуйний або байдужий. Змовчала. Тут все сприймається трохи інакше, коли дивишся на своє відображення у неспокійній воді. Ти також не можеш вловити, який ти. Ми тут постійно, наче відображення у неспокійній воді.
Тому наші вдалися до такої гри у кості. Я цього ніколи не робив. Не цікаво. Я не хочу гратися з ворогами, Люба, навіть у жорстокі ігри. Гратися треба тільки з рідними, з малими, з тобою. Як я сумую за тими часами, коли ми запускали музичну скриньку, щоб твоя сестра не чула, як ми цілуємося. Хоча вона завжди була більш сприйнятлива до поцілунків, ніж до музики, тому знала, чим ми займаємося, але не викривала нас. Моя улюблена гра з тобою – цілунки та ніжність. Не забувай ніколи цього, Труді. Не забувай. Глава 8. У мене зовсім не тремтіли пальці, долоні не ставали вологими, наче я була спокійна та не нервувалася, тільки от пульс можна було побачити на зап'ястку, ніби хтось під шкірою грав у пінг-понг. Це так дико бачити свій пульс, як рухомо, але сховано під шкірою частину тіла. Мене ледь не знудило. Я відчувала щось таке, що, певне, відчували великі письменники. Коли або хочеш спалити все, що написав, або негайно розпочати писати новий том. Мені захотілося написати листа від імені діда. Раптом я відчула запах несвіжого, старечого, спіднього, так тхне від старих, котрі не хочуть підмиватися і не роблять того. Сечовина, затхлість, хвороби. Не від початку, але за кілька хвилин я збагнула, що цей запах іде від нарцисів, які манірно застигли в подарованій Манфредом вазі. Схожий на дівчаток-балерин під час спільного позування однаковим поворотом голови та нахилом стану. Я підхопилася та побігла на кухню, знайшла пакет для сміття, запхала туди квіти разом із вазою та виставила все це на балкон. Більше я ніколи не купуватиму нарцисів. Треба було зв'язатися з Боно. І от тільки зараз я збагнула, що не знаю, як його дістати. Його скайпу у мене не було. Він ніколи не надсилав мені електронних листів, тільки іноді паперові листівки дивного вигляду та змісту. Я була впевнена, що Манфред має координати нашого навіженого кузена, але телефонувати братові не хотілося. В шухляді я знайшла кілька дисків Бонапарта. Там було вказано номер якогось телефону, що його я набрала. І почула захрипле дівоче «Алло!». Я привіталася та запитала, чи розмовляє дівчина німецькою. «Це ще мені нафіга? Ти з німецької церкви?» Я не знала про існування німецьких церков у Франції і не знала, чим вони можуть відрізнятися від французьких, хіба що хрести пофарбовані в наші національні кольори. Французьку я знала дуже погано, ледь розуміла, що вона каже. А англійською не могла вгамуватися я. «Блін, тобі чого?» Вона перейшла на англійську. «Я сестра Бонно. Ви знаєте Бонно?» Вона гмикнула. «Ми живемо разом. Він ніколи не говорив, що в нього є сестра. Ти хто така, дівко?» Я розгубилася. Бонно, котрий виглядав як фам-фаталь та Че Гевара, і носив цей завузький чорний одяг, виявляється, не був геєм. Шок полягає не в тому, що хтось з твоїх родичів має іншу орієнтацію,
справжній шок полягає в тому, коли твій родич виходить за межі твого сприйняття його. Я сестра, двоюрідна, навіщо мені брехати? Ти себе так щоразу заспокоїш, коли брешеш? Навіщо мені брехати? Звідкиля я знаю? Можливо, ти від цього кінчаєш. Та припини цю маячню. Хочеш, щоб сприймалася твоя брехня? Тренуй фантазію. У мене нині гарний настрій. Ану, спробуй щось іще. Ельзе, Манфред, Марта, Агнес, вам про щось кажуть ці імена? Шифруєш ім'я Емма? Вже набагато цікавіше. Блін, ні, вона мене дістала. Я прийшла на сленг. Ти взагалі в курсі, що Боно німець? Це його біологічне походження, а не справжнє. Тобто? Ну, тобто не той батько, хто трахав матір, а той, хто виховав дитину. Боно виховали французи, ясно? Невідомо, кому пощастило більше. Боно чи Мауглі? Хотілося б пожартувати мені, тому б він писав «Ву-у-у», а не «Ква-ква» на листівках. Але ж я не Манфред, щоб жартувати на тему нації та релігії. Уголос. Мені треба поговорити з Боно. Він удома? Ні, кицю сестрицю, він у клубешнику. У нього вечірка. У нас щодня вечірка. Це наш клуб. Ми його тиждень тому придбали. Найкрутіший. Гарні родичі. Нічого не знаєте про його життя. Я ж кажу, біологічний мотлох. Власне, на цьому варто було б покласти край цій дивовижній розмові, але мені був потрібен бісів Боно. Якщо тобі кортить мене вилаяти, не стидайся, давай. 100 років ти мені снилася, аж поки на землю не спустилася. Ти за кого себе маєш? Слухай, от ми живемо вже рік, і ніхто з вас ніколи не телефонував, не писав, не приїздив у гості. Ви дали мені можливість думати про вас, як про люблячу Боно родину, га? Такої можливості ми їй не дали. Ну, знаєш, за те тобі не треба нас любити. А може я цього прагну? Я не люблю екзистенційних бесід навіть з батьком, не кажучи про незнайомих людей. Зрештою, я не Ісус Христос, щоб витримувати стільки любовних прагнень. Справа в тому, що мені потрібний лист від нашого з Боно діда. Мені здається, що Боно його прихопив з собою, бо всі листи були в його матері, а зараз один зник. Блін, я так і знала. Якщо хтось із вас і зателефонує, то як поліція. Що, більш нема на кого звернути? Нема у Боно ніяких листів. Чого б йому писав той дід, якщо більше ніхто з вашого кубла не писав? Дід писав нашій бабці. Це старий лист з минулого сторіччя. Ми з Боно люди майбутнього. Нам не цікаво жити минулим. Нема в нього жодних листів. Для цього ти маєш знати, що для мене є неприємним. Я Марта. Бувай, Марто. Я все йому перекажу, але реально в нього ніколи нічого не затримується. Навіть якщо цей лист був у Боно, він уже точно не в нього. Він нічого не може втримати в руках, навіть музику. Вона вискакує з-під його пальців, гуляти, чіплятися до інших, а до нього ніколи не повертається.
не може нічого втримати в руках. А ти не боїшся, що він випустить тебе? Не боюся, бо це я його тримаю. А я ніколи нічого не гублю. Навіть сіяти квіти не люблю, бо це віддавати. Краще чужі вкраду. І горобців не годую. І вони вкрадуть. Ми ж бо справжні роми. Вона ще раз засміялася. І я поклала слухавку. Я не знала, чи був лист у Бона, чи його в кузена не було, але він мене здивував. Цікаво, Манфред у курсі про Кармелу? Дзвонник заверещав, як немовля, котрому не дають їсти. Так тиснути на нього могла тільки одна людина – Ханне. Це була вона, довгонога, цицьконосиця, засмагла та гарна. Вона кинулася на мене, як сагова вампірка. «Привіт!» Коли Ханна обнімалася, я завжди думала про те, що так, як зараз я, мабуть, міг би почуватися Дон Кіхот, якби вітряки почали обмацувати його. В Ханни не було нічого м'якого. Я щоразу непокоїлася, що вона наставить мені синцем палкими обіймами. Яка ж ти засмагла, яка ти бліда. Ти взагалі вилазиш назовні? От що ти робиш вдома? Якби мене не було вдома, хто б тобі відчинив? До речі, ти що, з речами? Ага, до ванни хочеш? Більше хочу печиво або пиво. Що в тебе є? Вода та хліб. Може, трохи вина. Тебе завжди почуваєшся або як у буцегарні, або як у гостях у Христа. Як завжди я закотила очі. Як я люблю Ханне. Вона моя власна озвучка. Все, що я варю в голові та про що я думаю, Ханне вивертає з усіх баняків та промовляє в голос. Я піду щось приготую тобі, а ти краще прийми душ. Ти така наполеглива, якби я знала тебе гірше, могла б вирішити, що ти хочеш мене звабити. Але, на жаль, це не так. Ти просто схибнулася на чистоті. Окей, піду. О, а що то? Ханна ніколи не дочікувалася відповіді, коли можна було підбігти та схопити річ, яка її цікавила. Цього разу це були дідові речі, малюнки та листи. Дай сюди. Я так і знала, що єдиною людиною, яка натягне хасидського капелюха на голову, буде Ханна. У нас так завжди було. Я хотіла зробити, але зупинялася. А Ханна хотіла та робила, а потім вибачалася. В кращому випадку. Манфред казав, що в Ханне запаралелені дії та думки, як у тварини. Козел, де це ти взяла? Я зрозуміла, що маю негайно їй дещо пояснити, тому розповіла про діда сухо і коротко. «І що ти думаєш?» – запитала я згодом. «Я ще більше хочу їсти, якщо твоя ласка, і випити. Боже мій, ну чому це трапилося не зі мною? Втім, мені зараз не можна витримувати стреси. Це чому? Я тобі писала, що приїду не сама. Ти мене поінформувала. Я подумала, що в тебе хтось з'явився. Власне, так воно і є, тільки не в мене, а в мені». Ханне дивилася на мене своїми сутінковими очима і більше нічого не говорила. А я гальмувала. Ні, я відразу збагнула, що вона може мати на увазі, але просто не могла в це взяти і повірити. Ти вагітна? Так. Ти за мене рада? Слухай, принеси хоча б яблучко, хоча краще щось суттєвіше, бо від яблук у мене кумкає в животі. Я присіла. Слухай, я щось не розумію. Але коли ти встигла? В Туреччині? Де б ще?
Тобто він у тебе від турка? Ну, я не дуже впевнена. Або від турка, або від англійця. Але знаєш, тітка, що мене оглядала, сказала, якщо від турка, то у малого щось буде синеньке. Я от тільки не пам'ятаю, що саме. Синці, анус чи пуп? Синій анус? Що ти верзеш? Та певне, що не анус. Може, ямка на сідничках, я не пам'ятаю. Але щось має бути синє. Вона сама туркеня. Заміжня за шведом. Їй краще знати, що де буває синім у малюка з азіатською кров'ю від народження. Може, треба на щось натиснути, і воно синіє. Ханне, це дитина, а не мертвяк. Що в неї має синіти від доторку? Я приголомшено мовчала. Ханне запропонувала торкнутися її живота. Я дуже не любила тактильності. І вона про це чудово знала. Можливо, думала, що дитина має все змінити. Я не хочу. Він ще інфузорний, я його не відчую. А тобі було б краще, якби він тебе пхнув або куснув? Хоча ні, щоб куснув, тобі треба торкнутися на черева, сподіваюся. В нього вистачить клепки прокладати свій шлях на волю головою, а не дупою. А ти запитувала маму, як ішов Манфред? Бо як звідси підеш, так і йтимеш. Слухай, чого ти так боїшся тіла і свого, і чужого? У мене завжди було до тебе одне питання. А в дівоцтві ти взагалі стоп, досить. Слухай, я пішла тобі за їдлом. Так буде краще. І не забудь про піло. Я принесла їй все, що знайшла в своєму холодильнику. Власне, частування не з кращого. Пів келиха білого рейнського, 3 сливи, обвітрений, як пика моряка, шматок палтуса, але для риби це нормально, грубий хлібець та варене яйце. Ханне натхненно клацала своїм ноутом, відповідала на листи, її рука намацала сливу, потім келих. Обличчям миттєво пройшлася щаслива посмішка. Подруга зробила 2 ковтки. Слухай, тут я читаю листа Манфреда. Він поводить себе зухвало. Чекай. Завжди живуть минулим. Тобі необхідно перерости в інший тип, перейти на інший рівень. Я дуже цього тобі бажаю, Фредді Манні. Ставлю на синій анус. Він це не почув, а годинами шукав в інтернеті щось таке, що підходило б до ситуації. Апломб, який наче він багатодідний татусик, що живе в космічному яйці. Чого він до тебе допнявся? Йому це все не подобається? Він у дитинстві не читав Жуля Верна? Не читав, не подобається. Він думає, що треба цю тему закрити і все, щоб не зіпсувати репутацію. Чию? Слухай, навіть якщо закрити відкорковану пляшку вина чи шампанського, напій не буде таким, як раніше.
краще зразу випити. Тебе ще є? Ханне потрусила перед моїм носом пустим келихом. А тобі не зашкодить? А тобі шкода? Вредлива Ханне, вино в мене ще було. І я покірно пішла відкорковувати нову пляшку. Слухай, я оце поміркувала. Мені Ширін, лікарка туркменя, надіслала фотку з мого малюка. Ось подивися. Ханне, ну на що там дивитися? Окей. Власне, це було дуже схоже на сучасне мистецтво. В цій фотці також ховався натяк на щось глибше, інше, більше. Манфред каже, що тобі швидше треба стати мамою, а як йому сподобається, коли він стане батьком. Тобто, а я от візьму, напишу йому листа з темою «Вітаю, татусику», вкладу цю фотку і подивимося, як він житиме майбутнім. Чекай, ти з ним давно не спиш? Ну то й що? А раптом я зберігала його сперму на випадок скрутних часів. Ти це зробила? Ні. Але він повірить так само швидко, як у це зараз повірила ти. Ми розреготалися. Я можу собі уявити стан Манфреда. Він стовідсотково повірив би. Він з тих чоловіків, котрі віддають належне власній спермі. Кількабальний особистий землетрус йому було б гарантовано. Але треба жаліти власних братів. Слово «жалість» завжди нагадувало мені квітучий кущ, щось схоже на жимолость або ясмин. Тривожне, з нав'язливим запахом нагромадження суцвіть, котрі хилять кущ донизу. Слухай, а як ти збираєшся жити? Виключно майбутнім, як зазначив святий Манфред. Я серйозно. Ти збираєшся з'ясовувати, хто його батько? Ти збираєшся створювати родину? Знаєш, родина якось сама утворилася без моїх зборів. Ханне знизала плечима. Думаю, що все буде добре. У мене є заощадження. Я можу працювати вдома. Почуваюся добре. А ти казала потенційним татусям про дитину? Ні. Багато чого довелося пояснювати. А я цього не люблю. Вони між собою знайомі, але не в такому статусі. Я листуюся з обома. Хтось обов'язково відпаде. Не в кожного достатньо міцні щелепи, щоби постійно триматися за гілку. Або я відпаду, як грушка, що наливалася і впала на землю. Ти їх любиш? Наївно розгублено запитала я. Певно, що так. Принаймні, я закохана. Такий стан, коли всі слова хочеш перевіряти на дотик. Навіть те, як він вчився на медичному. Це, мабуть, тому, що я дуже погано їх знаю. Що тобі сказати ще? Рон чудово грає у ватерполо. Бора так посміхається, що відразу починаєш думати про те, як він цілується. А коли Рон пливе, відразу починаєш думати, як він обіймається. Розмах його ручиськ вражає. Я всміхнулася. А я боягузка. Я не можу так швидко закохуватися. Я ніколи не бачу у посмішці поцілунок. Ніколи. Та ні, ти дуже смілива в думках. Тобі варто одного разу їх випустити і все. Але ти тримаєш їх на підтяжках. Зрештою, ти донька свого батька. І онука свого діда. Ти знаєш, вони проти того, щоб мені допоміг дядько Артур. Звичайно, вони проти. Таким людям, як дядько Артур, успішність вибачають лише тоді, коли вони, приміром, стають імпотентами і про це дізнаються
геть усі. В такому разі ставлення до нього змінилося б хутко. Вони б кинулися до нього в гості зі штруделями, платівками, з його улюбленою музикою, з власними бідами і навіть з грошима. Люди не фрукти. В гарних, наливчастих, яскравих та здорових людях завжди приємно знаходити хробака. Це тобі не мореля, котру викидаєш. Людей притискаєш до серця. Ти ж сама це знаєш. Задзвонив телефон. Я смикнулася. Ханна подивилася, хто телефонує. Брови її піднялися на цілий сантиметр вище, як 2 місяці в нічному небі. Так темніше в Ханне на душі. «Наташа?» Я ствердно кивнула та прийняла дзвінок. «Привіт!» «Так». Прочитала його листи моторошно. Навіть нарциси почали смердіти старечою білизною. Довелося винести їх разом з вазою на балкон, інакше б мене знудило. «Тобто ти спілкуєшся з Наташею?» Якось так вийшло. Хотіла, щоб мене підтримав Дерек, а підтримала Наташа. Вона дійсно намагається мені допомогти. Ну, це природньо, мабуть, допомога людини у вінку, жертви людини у вінку ката. Дерек не може нікого підтримувати, він протестний елемент. Це ж з якого дива Наташа жертва. Ти нажерлася жалістину? Я маю на увазі те, що вона з Польщі, тож її діда цілком міг вбити мій дід. Правда? Цікава логіка. Шкода, що не застосували її, коли мене пограбував хлопчина з Росії. Треба було йому все віддати, тому що мій дід міг убити його діда, а не викликати поліцію. Може, ти тоді пробачиш її?